наш більш гібрид Мерена. Має, хто можете, хто має бажання піти в теплицю, подивитися на них всіх, живу. Має відкритий кущ, компактна така рослина. За рахунок цього дуже добре провітрюється, ідеально підходить для низьких теплиць, для балаганів, де є проблеми з висотою теплиць і з провітрюванням. Тобто, коли нас бувають гібриди, попадають, ми їх загущуємо, хочемо отримати більший врожай. Потім вони у нас хворіють білою гнилью, і ми весь прибуток викидаємо мусорку. Так що, якщо теплиці ну, такі старого типу, то ну, найкращий вибір це огірок Меренга. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.